Стаціонарний пункт вакцинації обладнали у приміщенні денного стаціонару центру, котрий у період карантину не працював. Кабінет щеплень відокремлений від інших приміщень медзакладу. Першу вакцину «Ковішилд» вкололи 75-річній пенсіонерці Таїсії Петрівні. Одразу після процедури жінка розповіла журналістам про своє самопочуття. У мене бронхіальна астма, тому я в особливій групі ризику. Щойно подзвонили, я прийшла і зробила укол. Нічого страшного немає, я навіть не встигла нічого відчути. Це другий етап вакцинації, і люди 80 років – це основне населення, яке ми бачимо на цьому етапі. Ну, а також продовжуємо прививати медиків вже і інших медичних закладів, і громадських діячів. Разом із іншими сьогодні у стаціонарному пункті на базі центру номер 10 провакцинувалась і головний позаштатний епідеміолог Запоріжжя Ірина Макарова. Каже, під час вакцинальної кампанії сама щоденно роз'яснює людям, як правильно робити щеплення і які у зв'язку з цим можуть бути наслідки. Людина, яка прийшла на вакцинацію отримати першу дозу вакцини, вона має бути проінформована, вона має заповнити документ, який називається «Інформована згода». Лікар має провести огляд, виміряти артеріальний тиск, подивитися, послухати цю людину. Так? І якщо в неї немає протипоказів до вакцинації на даному етапі, вона може спокійно отримувати свою першу дозу від COVID-19. Створити колективний імунітет у людей і зупинити хворобу можна тільки завдяки масовій вакцинації, підкреслила Ірина Макарова. Жодне щеплення не дає 100% гарантії, що людина не захворіє. Вона може захворіти, такі випадки трапляються, але організм людини, імунна система людини буде готова до зустрічі з цим збудником. І навіть якщо хвороба почне розвиватися, вона не призведе до тяжких ускладнень. Загалом вакцинальну кампанію Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 10 розпочав з 6 березня, коли запрацювала мобільна бригада на виїзді. На сьогодні у різних медзакладах міста прищепили понад 800 осіб. Вакцинація наших працівників пройшла без ускладнень. У десь 30% працівників були реакції у вигляді підвищення температури до 38 градусів і були місцеві реакції. Відсоток вакцинованих у нас небагатий, невеликий був, да, тому що ми лікарня, яка надавала медичну допомогу хворим з квітня 2020 року, да, і тому у нас багато перехворіло працівників. Нагадаємо, з 22 березня на базі запорізьких міських центрів первинної медико-санітарної допомоги почали працювати стаціонарні пункти щеплення. Таким чином у місті стартував другий етап вакцинації. Що стосується літніх людей віком 80+, медиків закладів, де не лікуються хворі на COVID-19, громадських діячів. Одночасно триває і перший етап. Вакцинуються лікарі, співробітники вірусологічних лабораторій, військові, нацгвардійці. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.